десяток телекамер та повний зал журналістів. Так розпочинається конференція, присвячена питанням, що найбільше турбують запоріжців. Ключовою стала тема прийдешнього підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Анатолій Куртєв зазначив, пропозицію про це будуть виносити на суспільне обговорення. Зараз на сайті є не підвищення цін, це регуляторний акт, це для обговорення. Ми будемо разом з громадськими організаціями збиратися і обговорювати. Але я хочу зауважити, що вже багато років тариф не змінювався. А ви самі бачите, що проходить. Підвищення палива, підвищення енергоресурсів. Ми дійсно будемо робити ту ціну, яка влаштовувала всіх містях. І ще раз хочу зауважити, дійсно транспорт повинен бути доступним до всіх верст населення. І ми заклали кошти для того, щоб надати пільги. Говорили на заході і про розширення транспортного парку Запоріжжя. Так, у наступному році побільше великих автобусів та тролейбусів. Це вдасться завдяки вже підписаним грантам та кредитам з міжнародними організаціями. Ми повинні основні маршрути замінити на муніципальний транспорт, от такий, як кажу, да, щоб він був комфортний. А якщо підприємці хочуть теж працювати в цьому напрямку, будь ласка, придбайте теж такі комфортні машини і працюйте. Сучасні автобуси і тролейбуси, і це буде за кошти і розвитку бюджету, і за кошти наших міжнародних партнерів. І я вже знаю, що ми закуповуємо 13 автобусів і 20 тролейбусів от в рамках цієї міжнародної програми. Разом з тим збільшиться і кількість комунальної спецтехніки. На це також заклали кошти у бюджеті на наступний рік. Крім цього, пообіцяв Анатолій Куртєв, змінюватиметься робота міської ради та департаментів, аби кожен житель Запоріжжя бачив ефективність міської влади. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал «Зет».